Як гора з плечей. Морена Бакарін нарешті розлучилась з Остіном Чіком і може узаконити стосунки з батьком своєї новонародженої дочки Бенджаміном Маккензі. Лишилось вирішити парочку деталей і можна планувати весілля. Далі у нас іще більше новин з особистого життя зірок. Янгол Вікторія Сікрет чекає на дитину, а ще про поповнення в сім'ї оголосив Гай Пірс. Подивіться сюжет. Бехеті Прінсло точно буде з ким поговорити про пелюшки, недоспані ночі та інші невід'ємні аспекти життя молодої мами. Щойно стало відомо, що в рядах Вікторія's Secret стане ще більше янголят. Близька подруга Бехеті також чекає на первістка. І з посиланням на перевіреного інформатора одразу декілька західних видань повідомляють про цікавий стан Кенді Суінпул. За даними джерел, красуня перебуває на 4-му місяці вагітності. Вона на 7-му небі від щастя, планує провести літо в Нью-Йорку. І Суінпул у захваті, що розділить радощі очікування із Прінслу. Для неї це просто подарунок долі, інформують джерела. Для тих, хто не в курсі, нагадаємо. Батько майбутньої дитини – модель Херман Ніколі. Пара познайомилась 10 років тому, але про свої заручини повідомила тільки у серпні минулого року. Весілля ще не відбулось, але подейкують, подія прогримить уже найближчим часом. People ділиться іще одною звісткою. 48-річний Гай Пірс незабаром вперше стане батьком. Його кохана Керіс Ван Хаутен вагітна. Сроки появи малечі на світ поки не розголошуються. Натомість надійшло підтвердження інформації з перших вуст. Звістку прокоментувала 39-річна Керіс лаконічним «Так, це правда». Анонімні джерела, які здебільшого знають навіть більше, ніж самі герої новин, розповідають. Пара схвильована і з нетерпінням чекає появи дитини на світ. Нагадаємо, перші чутки про роман Керіс і Гая почали з'являтись минулого листопада, а незабаром їх помітили під час романтичної прогулянки. 14 лютого зірки також провели разом, чим підтвердили припущення. Відмітимо, стосунки між акторами зав'язались через місяць після того, як Пірс оголосив про розлучення із дружиною.